Всіх шанувальників української народної пісні та й взагалі української гарної пісні ми запрошуємо на наш концерт. Дійсно буде гарна концертна програма, де ми з вами поспіваємо, поспілкуємось, буде весело. Приходьте на наш концерт, будемо вас чекати. Дякую вам! Отож, нагадую, що сьогодні о 20-й палаці культури Шевченка свято української пісні. На гостях гурт «Made in Ukraine», концертна програма «Українська смуглянка». Продовжує компакт-диски з піснями, що звучать та квиточки на сьогоднішню концертну програму. На завтра нагадуємо у нас гостей з недільним концертом зірка української естради Ірина Падишин в супроводі балетної групи «Айді». Сьогодні один єдиний концерт. Концерт гурт «Made in Ukraine» сьогодні подарує вам чудову концертну програму. Тільки живий звук з концертною програмою «Українська смуглянка» гурт «Made in Ukraine». Квитки на концерт можна придбати зараз у нас або ж перед початком концерту в Палаці Шевченка. Ці культури Шевченка свято української пісні у нас гостя гурт «Made in Ukraine». Концертна програма «Українська смуглянка». Продовжу компакт-диски з піснями, що звучать та квиточки на сьогоднішню концертну програму свято української пісні сьогодні о 20-й Палаці культури Шевченка. Квиточки на концерт продаються. Запрошуємо.
продажу компакт-дисків з піснями гурту та квитки на концертну програму. Квиточки недорогі, ціни помірні, ви можете придбати зараз у нас. Запрошуємо. Нагадуємо, що завтра з єдиним концертом у нас в гостях зірка української естради, співачка з українською душею Ірина Федишин, супроводі балетної групи «Айді». Сьогодні гурт має дію на українську концертну програму «Українська студента. Тільки живі звук». Запрошую в палаці Шевченка 29-го заслужений артист України Петро Чорний, 30-го переможець телепроекту «Іс-фактор» Віктор Романченко і 1 листопада композитор-співак, автор виконавець своїх пісень Роман Скорпіон. Роман Скорпіон – шоу-балетна група в великому костюмованому шоу. Запрошуємо вас провести вечір п'ятниці Трускавці просто легендарно. Для вас театралізована костюмована екскурсія легенди давнього міста-курорту Трускавець. Разом з трьома харизматичними акторами ви пошпацируєте вечірніми вуличками Трускавця, почуєте багато цікавих старовинних легенд про наше місто Трускавець. Для вас звучатиме багато курортного гумору та жартів. В кінці екскурсії відбуватиметься розіграш пам'ятних призів. Вартість квиточка 100 гривень. Його можна придбати тут та в інформаційно-курортному центрі міста. Це другий корпус міської ради. Розпочинається екскурсія завтра, в п'ятницю, о 20-й вечора. Триває півтора години. Запрошуємо вас! А сьогодні на свою чудову концертну програму запрошує гурт «Made in Ukraine» з концертною програмою «Українська смуглянка». Початок концерту о 20-й. Продажу компакт-дисків з їхніми піснями та квитки на концертну програму. Квиточки недорогі, ціни помірні. Ви можете придбати зараз у нас або ж перед початком концерту в палаці Шевченка. Гурт